Доброго дня, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. За останніми даними, на Хмельниччині наразі зафіксовано 295 випадків захворювання на COVID-19. З них 80 одужало, 9 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова. Це останні офіційні дані на цю годину від обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За словами Інни Михайлові, нові лабораторно підтверджені випадки виявили у 3 жителів Дунаєвець. Усі ще числа контактних осіб лікуються амбулаторно. Вишиванки своїм рідним та на замовлення виготовляє майстриня із Старої Синяви Лілія Скрипник. Це чоловічі, жіночі і дитячі сорочки, плаття та омулети-обереги. Скільки сорочок та суконь уже вишила жінка, каже, не рахувала. Та додає, немає двох однакових виробів, бо в кожен вона додає щось особливе. Лілія розповідає, вишивання – трудоємний процес, та для неї це ще і релаксація та медитація. З майстриною у день вишиванки зустрічалася кореспондентка Суспільного. На нашу зустріч майстриня зі Старої Синяви одягла власноруч помережену і вишиту різнокольоровими квітами сорочку. Елементи борщівської сорочки, але додавлена вже теж мережка і вже тут рукав більш сучасний. Лілія розповідає, вишила сорочки і сукні собі та всім своїм рідним, та шкодує, що на год одягати вишиванки небагато. На день вишиванки вже там чи ходимо на Різдво завжди, на Святу Вечеру, на Великдень церкву ходжу теж в сорочці вишиваю. Лілія Скрипник показує сорочку, яку виготовила в улюблених техніках. Моя улюблена техніка – це вирізування і вишивка білим по білому. Хоча це характерно для Полтавщини, але в нашому регіоні вона теж приживається, особливо мережки. Щоб працювати хоча б 5 годин в день, отак, то отака сорочка виконується за місяць. Лілія каже, володіє різними техніками вишивання. В українській народній вишивці нараховується близько 100 технік, але ми користуємося приблизно 10 такими більш популярними. Занизування, вирізування, зубцювання. Використовують мережки так само. Майстрині замовляють сорочки і сукні. На свято, святкові. Святкові, і хто хоче ось таку, як то кажуть, незвичайну, не таку, як усіх, як на базарі продають, то замовляють. Зараз вона вишиває жіночу святкову сорочку. Вишита бісером білим в тон тканини, і мережка вишита. Вона подібна до шву солов'їні вічка. Ажурна, легка така і така святкова. Вишиваю я на полотні зразу без малюнка. Ручна вже, мови нема, що це дуже важка праця і унікальна, тому що вкладаєш душу в цю роботу і хочу вона була, приносила радість людям. Зі слів майстрині, зараз вона перешиває візерунки зі старовинних сорочок та опановує техніку ручного пошиття одягу, як це робили в давнину. Для цього придбала сорочку на домотканому полотні Полтавської області, виконану в техніці лиштви, вирізування і мереження. З того, що тканина тонка, а рукави повністю вишиті і помережені, майстриня робить висновок. Тонший матеріал шилося для свята, матеріал грубший. Ходили жінки наші і в будні дні такі. Якщо весь рукав зашитий, це більш для святкових подій, для щоденного носіння були тільки ось тут уставка. Оце називається уставка, вона вишивається на рукаві, оцей узор. Вважалося, що нібито оберігає руки. Хочеться перейняти майстерність наших бабусь, прабабусь і навчитися вручну шити теж. Навчитись іменно крій, щоб не забувати наших предків. Крім одягу, Лілія Скрипник вишиває амулети-обереги з закодованими іменами та символами на щастя і вдачу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельничан запрошують долучитися до флешмобу під назвою «Вишиванка-2020». Про це Суспільному розповіла прессекретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. Додає, умови участі флешмобу прості. Потрібно опублікувати фото у вишиванці на вашій сторінці у соціальній мережі. В описі до фото обов'язково поставити хештег «Вишиванка-2020». І не видаляти фото до результатів оголошення конкурсу. Автор найцікавішого фото отримає у подарунок сертифікат на безкоштовну професійну фотосесію. Нагадаю, традиційно День вишиванки в Україні відзначають щороку у третій четвер травня. Цього року свято припало на 21 травня.
UA-Поділля продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні о 12:30 і до 16:15 з двома випусками новин на першому о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на UA-Поділля. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!